Друзі, дивіться, тільки таким чином можна переправитися на ту сторону. Ви бачите, да? Так, на лодках переправляють зараз корма для наших хвостиків. І вже ми можемо забезпечити той край. Так, дивіться, корма. Переправляємо туди. Приїхали ми з гуманітарною місією до Херсону, аби допомогти тваринам, евакуювати їх, врятувати їх від паводку води і тим тваринам, які є у воді, і тим тваринам, яким вже вдалося відійти від цієї води. До нашого притулку наразі привозять волонтери з Києва, волонтери з, у нас були з Дніпропетровська, просто волонтери з Херсона. Нашу базу наразі використовують як тимчасова перетримка для подальшого їх вивозу, оскільки не дуже зручно їздити з врятованими собаками, тому їх привозять, далі їдуть врятовувати і частково потихеньку їх вивозять. Крім того, безпосередньо наші працівники підприємства «Гарантія» їздять, також їх збираємо, але у нас тих, що ми забирали, це безпосередньо телефонували власники собак, яких підтопило, затопило з проханням тимчасово їх перетримати, поки не наладиться ситуація. Тому вони в нас чекають на повернення додому. Сьогодні ми приїхали допомогти людям, які страждають від цієї страшної трагедії. Привезли багато одягу, їжі для приготування, довготривалого зберігання, постіль привезли, корм для тварин. Ну і, звичайно, наші зоозахисники попросили нас привезти тварин, які будуть у нас у нашому місті Шостка в Сумській області. Хочемо маленьких ось забрати. Да. Су ти! Су! Ось такі гарні!